Вітаю, друзі! Як ви думаєте, про що ми будемо говорити сьогодні? Хоча на столі лежать буряк, морква, капуста, мова йтиме не про борщ, а про народну медицину. Про те, хто ж буде заперечувати, що борщ теж має лікувальні властивості. Поїв і вже легше. Отже, сьогодні з вами я, кандидатка історично-народно-медичних наук Лариса Лехан, і ми починаємо. Що ж являє собою народна медицина? Визначень є декілька. Зокрема, це накопичені народні знання про способи лікування, що з покоління в покоління передавалися через елементарні знання, які мав засвоїти кожен для побутових потреб, або через знахарів, які мали високу обізнаність і були народними цілителями. Також це комплекс рецептів і прийомів лікування, що склався у народному середовищі і передавався усно від покоління до покоління. Упродовж віків народна медицина була основним видом лікування широкого загалу, оскільки на професійну медичну допомогу людина змогла розраховувати порівняно недавно. Якщо ви дивитесь наші випуски регулярно, то, напевне, вже прийшли до висновку, що в українській традиційній культурі все взаємопов'язано. Звичаї, забобони, обряди, оберегові властивості речей, тварин, птахів, рослин. Тому у вас може дещо скластися враження, що ми про це вже розповідали. Отже, рухаємося далі. Знахарі й чарівники. Народній уяві особливими властивостями наділяли знахарі та чарівники. Як вірили пращури, вони могли лікувати та насилати хвороби, передбачати події, впливати на погоду, перетворюватись на тварин і птахів, замовляти різні предмети тощо. Незважаючи на різноманіття функцій, була між ними суттєва відмінність. Знахар діяв за допомогою знань та сил, отриманих від Бога, насамперед лікував фізичні та психічні хвороби, а також допомагав у вирішенні різних господарчих, побутових, сімейних проблем. Чаклун виступав більше як втілення зла, особа, діяльність якої ґрунтувалася на зв'язку з нечистою силою, за продавання душі чорту і спрямовувалась на заподіяння зла, наслання недуг, лих, тяжких фізичних і психічних хвороб. Вірили, що саме чаклун спроможний перетворювати людей на тварин, найчастіше вовків, насилати на подружжя неплідність, розсварювати між собою людей, псувати худобу, робити на смерть. Важливо зауважити, що знаючих, як знахарів, так і чаклунів, завжди боялись і поважали. А ви як ставитесь до таких людей? Слід зазначити, що церква вважала їхню діяльність гріховною. Натомість церковна заборона аж ніяк не заважала хворим звертатися по допомогу до знахарів і не бачити в цьому ніякого гріха чи боговідступництва. За церковним ученням, усяка хвороба в людині є наслідком її гріховності і Божою волею призначена для її наповнення і спрямування на шлях істини. Церква акцентує увагу на тому, що причини захворювання слід шукати лише в Божому провидінні або потуранні, а не в силі чаклуна, що нібито може напустити на людину хворобу. Захворівши, людина повинна була покаятись за свої гріхи і з допомогою власної та церковної молитви просити Бога про зцілення. Саме покаяння і молитву церква визнавала головними лікувальними засобами. У всій духовній літературі основний акцент робиться на тому, що Господь перш ніж цілити розслабленого, простив його гріхи. Словом, у народному розумінні не було нічого гріховного в тому, щоб звертатися до знахарів, які займаються винятково цілительством, причому не самі від себе, а за допомогою Бога, Богородиці і святих. Ми звертаємо увагу на стосунки знахарів і церкви, бо визначальним чинником у класифікації людини, яка знає, виступала якраз церковна атрибутика. Ікони, свічки, освячені зілля та вода, її наявність або навпаки відсутність у хаті та лікувальних діях. Саме наявність християнської атрибутики у знахарській практиці, згадування у замовляннях Ісуса Христа, Богородиці, святих легалізувало магічне лікування в очах оточення і робило знахаря Божою людиною, як колись, так і тепер. Століттями народ лікувався за допомогою знахарів та з того, що давала природа. Раніше іноземні лікарі запрошувалися за кордону для обслуговування тільки царя та його оточення, знаті, а згодом з 18 століття і військових. Крім іноземних лікарів, які приїжджали із Західної Європи, практикували лікування і ченці при монастирях. Але для простого селянина було заскладно лишити господарство, шукати зцілення по далеких монастирях. Це практикувалося, але вже у крайніх випадках. Ще одна причина, чому звертались до своїх лікарів – вони жили поруч і були з одного середовища. Навіть після офіційного запровадження земських установ, а це було після проведення земської реформи 1864 року, офіційна медицина не знаходила підтримки у селян, які вважали її панською вигадкою. Крім того, популярність знахарів можна пояснити ефективністю їхнього лікування, про що теж не слід забувати. В роки радянської влади будь-які
прояви лікування словом або народно-медичні методи, які офіційна медицина трактувала як забобонні, марновірні, нераціональні, різко критикувалися і засуджувалися, як і все інше, що стосувалося українських традицій. Цікаво, що причетними до знахарів вважали людей, які за родом своєї професійної діяльності не були хліборобами, як більшість українців. Вірили, що представники певних професій володіли особливими знаннями, були наділені магічною силою і мали покровителів у потойбічному світі. До цієї категорії належали всі, хто пізнав таємні ремесла – мисливці, будівельники, гончарі, ковалі, пасічники та інші. Для прикладу, зупинимося на розгляді деяких із них. Розпочнемо з гончаря та матеріалу, з яким він працював. У світоглядних уявленнях глина асоціювалася з космічною праматерією та вшановувалася як одна з найвищих форм космічної матерії – животворна вселенська речовина з дивовижними властивостями та можливостями. Саме глина і тільки глина серед усіх природних матеріалів дозволяла найповніше втілювати, матеріалізовувати людську уяву в творчості. Саме тому з глини будували храми, будівлі, виготовляли посуд, обрядові та декоративні предмети, застосовували її в народній медицині, магії, астрології, ритуальних дійствах. Вірили, що люди, які опанували роботу з глиною, тобто гончарі, так само є особливими та тими, хто знає більше за звичайних людей. Вважалося, що й пасічники знали магічні дії, завдяки яким можна було звести бджіл, наслати на них хворобу, переманити з іншого вулика тощо. Або ж навпаки, вилікувати, захистити від чар, заговорити на вдалий збір меду. Вірили, що коли пасічник завжди має багато меду, то він щось знає, і бджоли носять йому той мед звідусіль, навіть із предметів та речей, абсолютно для цього непридатних. До знаючих людей долучали й мисливців. Вірили, що удачливому мисливцю дичину жене нечистий і всіляко допомагає йому в цьому промислі. Потаємні здібності та особливості знання приписувалися і майстрам будівничим через нібито їхні зв'язки з надлюдською природою та лісом. Вірили, що будівельник міг закласти будинок на добро чи зло. Так, у першому випадку в новозбудованій хаті родина буде жити довго і щасливо, буде вестися господарство, у протилежному випадку – навпаки. Такі вірування не викликають подиву, адже при виборі місця, закладені фундаменту, здійснювалось чимало обрядів, дійств, ритуалів, пересторог і табу. Головну роль у цих дійствах відігравав будівничий. Якщо він дотримувався встановлених будівельних традицій, мав добрі помисли, побажання, то це передбачало й щасливе життя в будинку. Якщо ж майстер закладав хату на лихо, дім міг стати несприятливим або непридатним для життя через різні нещастя, які в ньому відбуватимуться. Хвороби, біди, лихо тощо. Принагідно зазначимо, що у своїх легендах та переказах український народ наділяв магічними якостями козаків, яких називали великими характерниками та химородниками. Вірили, що вони могли робити усякі дива – перекидатися вовками, наводити на ворога ману, ловити руками кулі та ядра, переходити річку, не замочивши одягу, а прислужували таким запорожцям чорти, які їм ще й гроші возили. Історики вважають, що наділення такими рисами козаків відбулося в 19 столітті внаслідок романтизації та ідеалізації цього образу. Натомість фольклор, етнографічні записи ряснюють такими переказами. Особливо в народній уяві козаком-характерником постає отаман Сірко. Зауважимо, що знахарством могли займатися чоловіки і жінки. Відсутність вікових обмежень для чоловіків дозволяла їм чаклувати в будь-якому віці. Жінка могла займатися знахарством лише після втрати репродуктивної функції, що було пов'язано з уявленням про її нечистоту. У чоловіків такого обмеження не було. Отже, таким чином, незважаючи на те, що жіноче чаклунство, знахарство на перший погляд було більш масовим та популярним, очевидно, що чоловіки не лише не пасли задніх, а ймовірно могли бути сірими кардиналами української магії. У народній традиції діяльність знахарів та чарівників була оповита ореолом таємничості, з нею пов'язувалися всілякі вірування. Лікування травами. Лікування травами традиційно було одним з основних напрямків народної терапії. З давніх давен наші предки придивлялися до навколишнього середовища і поступово навчились знаходити у природі ліки від різних недуг. Протягом століть пращури виробляли правила збирання, сушіння, зберігання та застосування лікарських трав. Спочатку такі знання передавалися усно з вуст в уста, з покоління в покоління. Згодом, коли з'явилася писемність, рецепти стали переписувати. Народі добре знали, що активні речовини утворюються і накопичуються в рослинах у певні періоди їх розвитку, тому й заготовляти їх потрібно було в точно визначений час. Заготовляли лікарський матеріал залежно від того, яку частину рослини вважали цілющою.
корінь, листя чи квіти. Листя зазвичай збирали перед цвітінням. Підземну частину, тобто корені або бульби, восени чи навесні, коли в рослини припиняється рух соків. Кору ж навпаки заготовляли під час руху соків навесні. Насіння і плоди збирали у період достигання. Квіти рекомендували збирати на початку цвітіння рослин. Так, наземну частину рослини радили збирати в суху погоду за відсутності роси. Пояснювалося це тим, що в разі недотримання цього правила під час сушіння може відбутися самонагрівання, від чого рослина втратить свої лікувальні властивості. Сушити лікарські рослини потрібно у сухому, темному, добре провітрюваному місці, в жодному разі не на сонці. Для зберігання трав найбільш придатним досі вважається сухе, добре провітрюване приміщення. Складати трави слід у бавовняні торбинки, картонні чи дерев'яні коробки, застелені чистим папером, а також у скляні банки з кришками. Термін зберігання лікарської сировини для трави рік, для плодів і насіння два і більше. З рослин українці виготовляли різноманітні лікарські препарати, зокрема внутрішнє застосування – відвари, настоянки, соки, порошки і зовнішнє у вигляді ванн, клізм, примочок, припарок, компресів і мазей. Відвари сумішей лікарських трав на Поліссі широко вживають під час лікування різних недуг. Зокрема, зубний біль лікували відваром із полину, німиці, коріння татарського зілля, ще його називають аїр. Цим відваром поливали розпечений камінь і вдихали пару, накрившись рядном чи кожухом. При болях у животі на Рівненщині рекомендували пити відвар зі звіробою, деревію, мати-мачухи та золотитисячника. При кашлі радили пити відвари щебрецю, туї, мати-мачухи, суниці. При хворій печінці рекомендують жувати відвар зі звіробою, мати-мачухи та безсмертника. Для зміцнення і росту волосся рекомендується полоскати його ромашкою з кропивою, тоді коси будуть блистіти і переливатися. З цією ж самою метою волосся миють деревієм. Суміш трав череди, м'яти, петрових батогів, ромашки, чистотілу любистку, квіток півонії використовували для приготування запашних ванн та купелі для немовлят. Купали дітей у травах також от переліку, у відварі лепехи болотної, при криксах у Вероніці Дібровній. Якщо дитина була немічна, квола, її купали в череді. Українці в лікуванні традиційно широко використовували й дерева. Особливою популярністю користуються береза, дуб, горіх, калина, сосна, вільха, верба. Наприклад, вагоме місце у народному лікуванні посідала береза. Широко використовували її бруньки, листя і сік. Березовий сік, настоянки на воді або горілці з березового листя вживали як засіб від кашлю. Горілчана настоянка на березових бруньках слугувала натиранню при ревматичних болях та як ранозагоювальний засіб. Настоянка з листя берези застосовується при запальних хворобах нирок і сечового міхура. Березові бруньки мають сечогінну дію. Горілчаною настоянкою з бруньок загоюють рани, подряпини, лікують екзему. Рекомендують пити її по чайній ложці з водою один раз на день як загальнозміцнювальний засіб. Відваром із березових пагонів виганяли з організму глисти. На особливу увагу заслуговує сік берези, який дуже популярний донині. Уживають його також як кровочисний та сечогінний засіб. Сік берези містить 2% цукру, органічні кислоти, солі калію, кальцію і заліза. З гілок берези роблять віники для лазні, бо віником та парою всяку хворобу з тіла виженеш. Велику популярність у лікувальній практиці має березовий гриб чага, яку в народі називають дуже доброю і дуже од усього помічною. Її застосування досить широке. Чагу використовують при злоякісних пухлинах, також у вигляді чаю при хворобах шлунка та 12-палої кишки. Подекуди вважають, що відвари з неї допомагають зменшити ракові пухлини. За іншу інформацію, відвари з чаги лікує безпліддя. У регіонах, багатих на хвойні мішані ліси, широко використовується сосна і соснові бруньки у вигляді відвару та настоянок, як відхаркувальний, дезінфікуючий, протизапальний і сечогінний засоби. Лікування овочами. У лікувальній практиці наших предків широко застосовувалися овочі. Здавна в народній медицині чи не найперше місце посідали часник і цибуля. Першими ліками при застудних захворюваннях був часник. На Поліссі хворі на ангіну полощуть горло водою з товченим часником, а також натирають груди спиртовою настоянкою на часнику. При кашлі розім'ятим часником радять мастити і підошви хворого. Як варіант, стояти на розтертому і розведеному в гарячій воді часнику. На Київщині при застудних захворюваннях часник уживали з медом, а на Закарпатті варили з молоком.
Мешканці Карпат рекомендували часник з горілкою і калиною. Радили їсти часник при болях у серці, підвищеному тиску, 1-2 зубці вживати щоденно з їжею або пити спиртовий настій на часнику в печеній ложці перед їжею. Часник також прикладали до хворих зубів або печений вкладали в дупло хворого зуба, вірячи, що це зніме запалення та біль. На Гуцульщині відвар з часнику радили вживати після перепою. По всій Україні часник вважався добрим глистогінним засобом. Подекуди часник вважали добрим протидіючим засобом при укусі гадюки, собаки чи бджоли. Часником натирали чоло і скроні при головних болях або ж обв'язували тканиною, змоченою в теплому оцті, до якого додавали розтертий часник. Часником розм'якшували й мозолі. Ефективним вважався часник і при лікуванні лишаїв, шкірних висипок. Подекуди для цього виготовляли спеціальну мазь, куди окрім часнику входили цибуля, перець, сіль і мед, взяті порівну. Колись часник широко вживався як профілактичний та лікувальний засіб при інфекційних захворюваннях – тифі, холері і чумі. Важливо зазначити, що крім широких медичних властивостей, посудно в Україні часнику приписували магічні функції. Вірили, що він охороняє від нечистої сили, зурочення, живих мерців тощо. Зв'язки часнику тримали у хаті не лише як протимікробний засіб, але як охоронний від злих сил. Отже, як бачимо, часник належав до рослин універсалів. Цікаво, що наука давно вже довела корисність цих рослин. Фітонциди часнику вбивають мікроби, розширюють судини, нормалізують обмін речовин, покращують роботу серця і печінки. У лікуванні овочевими культурами особливе місце посідала і цибуля. Як і часник, цибуля вважалася ефективною при хворобах дихальних шляхів. На Поліссі сік із цибулі радили додавати молоко та пити цей відвар теплим, а сік із цибулі капали в ніс. На Закарпатті різану цибулю засипали цукром, а утворений сироп радили вживати по ложці 2-3 рази на день. На Тернопільщині цибулю варили з відваром вівса й меду. На Львівщині при сильному кашлі з цибулі використовували такий рецепт: у почищену і подрібнену цибулю 500 грам, додавали меду 50 грам, цукру 400 грам, заливали водою 1 літр, доводили до кипіння та варили 3-4 години на повільному вогні. Одержаний сироп вживали по столовій ложці 3-4 рази на день. Цибулю, переважно печену, скрізь в українців радять прикладати до наривів, фурункул чи гнійних ран. На Поліссі її варили в молоці, змішували з милом, а вже потім прикладали до ураженого місця. На Чернігівщині розтерту цибулю змішували навпіл з медом. Ефективним вважався сік з цибулі при укусі бджоли, овода, оси, шершня та собаки. Так само, як і часник, цибулю вживали при лікуванні епідемічних захворювань, вішали в хаті під стелю або над дверима. На Поліссі соком цибулі виводили лупу. Цікавий і такий рецепт при лікуванні нетримання сечі у дитини: 9 цибулин, 9 паличок з осики, залити водою і перекип'ятити. Відвар прикладати до живота і між ніжки на ніч протягом тижня. Вивчаючи фармакобіологічні властивості цієї рослини, вчені довели, що у 100 грамах зеленої цибулі міститься 3,75 мг вітаміну А, який підвищує стійкість організму до інфекційних хвороб, та понад 30 мг протицинготного вітаміну С. Рібчаста цибуля багата на мінеральні солі, ефірні олії, цукор та інші речовини, необхідні організму для повноцінної життєдіяльності. Ягоди та гриби в народній медицині. У регіонах країни, де був розвинений збиральницький промисел, лісові ягоди, зокрема малина, смородина, суниці, чорниці, брутниці та гриби посідали важливе місце не лише в харчуванні, але й лікуванні. Так, ягоди чорниці вважаються одним з ефективних засобів від проносу. Її вживають при зниженні кислотності шлункового соку, каменях у нирках, недокрів'ї. Відвар з листя чорниці корисний при цукровому діабеті. Відвар з листя чорниці п'ють при застуді, хворобах шлунка, зокрема вирості. Радили їсти ягоди чорниці і тим, у кого проблеми із зором. Популярною у лікуванні є також суниця. Відвар з її листя вживали при шкірних хворобах, хворобах печінки і селезінки. Ягоди брусниці корисні при гастритах, проносах, ревматизмі. Відваром з її листя лікувалися при ниркових каменях, ревматизмі і подагрі. Загальновідомі лікувальні властивості плодів малини при застудах, шлунково-кишкових хворобах, ревматизмі і діабеті. Вважається, що після сильного сп'яніння можна протверезитися малиною. З лікувальною метою наші українці використовували гриби. Так, висушеними білими грибами гоїли рани, нариви або вавки. Для цього гриб розмочували у воді чи в молоці та прикладали до рани.
На Західному Поліссі, наприклад, сухий гриб розтирали на порошок і засипали ним уражене місце. Лікувалися й отруйними грибами, зокрема мухоморами, які найбільш відомі як ефективний засіб при радикуліті та ревматизмі. Щоб отримати так званий мухоморовий спирт, гриби варили у печі в закритому горщику, а потім цим спиртом натиралися. Натирали болючі місця й соком мухомора. Мухомори також можна замочувати в горілці, а потім цією настоянкою натиратися. До речі, для такої настоянки використовувалися як сушені, так і свіжі гриби. Цікаво, що горілчану настоянку з мухоморів застосовували для виведення прищів та висипок. Цікаво зазначити, що на Поліссі мухомори вважаються ефективними і в лікуванні раку. Причому радять вживати по пів чайної ложечки горілчаної настоянки з мухоморів щодня. До речі, мухоморами також труїли муху, тарілку клали мухомор, зверху поливали олією. Мухи сідали, прилипали, а потім труїлися. З лікарською метою українці використовують і гриб панну велику. Він же веселка звичайна. Збираючи цей гриб, радили його вихваляти, незважаючи на його специфічний запах. Помагає цей гриб, за розповідями, від болю в грудях. Його намочують у спирті та прикладають у вигляді компресу до грудей. А також висушеними паннами підкурюють хворих на ляки. На Київщині засушеним грибом панною лікували епілепсію. Його розмочували в гарячому молоці та настоювали, а потім давали по ложці тричі на день. Дітям двічі зранку і ввечері. Сіль, земля і глина як народні ліки. Серед ліків мінерального походження найбільш уживаними були руда, глина та сіль. Про ритуально-магічні функції та міфообрядову знаковість глини вже відомо давно, які про її величезні лікувальні властивості, що були відомі багатьом народам світу. І українці не були винятком. Особливо цей мінерал широко використовували лікування в тих регіонах, де він був чи не найбільше поширеним. Зокрема, на Полтавщині. З рудої глини робили компреси при вивихах, ранах, синцях та забоях. Застосовували її при укусах бджіл та отруйних плазунів, зокрема ящерок та гадюк. Червоною глиною лікували криваві проносу дітей. Так, після неякісної їжі та недоїдання в часи голодомору нею мастили черень печі, а потім розтоплювали, садили на неї дітей і вигрівали. Цікаво, що з висушеної білої глини робили присипки для немовлят і використовували при опрілостях шкіри. Біла глина вважалась ефективною в лікуванні затвердінь та маститів жіночих грудей і тріщин сосків. У вигляді компресів застосовували при наривах, гарячці, запаленні легені. Жовта глина вважалась ефективною при хворобі очей та повік. Також її рекомендували прикладати при болях рук та ніг, інколи розмішуючи з оцтом. Глину могли використовувати як самостійно, так і змішувати з іншими природними компонентами. Так, від головного болю радили прикладати компрес із глини, змішаний з квасом і яєчним білком, або ж глину розводили сечею. При застуді та хворобах горла глину розмішували з оцтом чи квасом та прикладали до голови, грудей і п'ят. Глиною, розведеною у солоній воді, мастили хворі на ревматизм кінцівки. Якщо людина страждала на рожу, то крім вишіптувань, на Дніпропетровщині до хворого місця прикладали ще й глину, розведену молоком. Відоме вживання глини внутрішньо. Так, для лікування захворювань печінки рекомендували перед їжею вживати кілька ложок такої суміші глина, послід ластівки, прополіс та березовий гриб, тобто чага. Для лікування гастриту радять споживати розведену білу глину. Що стосується ще одного природного компонента солі, то з неї найчастіше робили гарячі компреси при застудних захворюваннях, прикладаючи їх до горла та носа. При радикуліті ефективним вважалося вигрівання теплими сіллю та річковим піском, взятим в рівних пропорціях. Добре відоме й полоскання соляним розчином хворого горла. Також розчином солі радять промивати рани та нагноєння. Соляним розчином, одна частина води на одну частину солі, радили протирати місця бджолиних укусів. Купіль у ропі, а це великий концентрат солі, розбавлений водою, на Івано-Франківщині вважалося ефективною від ожиріння. Купіль у солоній воді вважався ефективною при екземі в дітей. Подекуди вірили, що солона купіль лікує безпліддя. Вживали солону воду як лікувальний засіб і всередину. Зокрема, пити солону воду рекомендували при отруєнні грибами, так само, як і при запаленні шлунка. 100 грам солоної води допомагали від проносу. Сіль використовують і у знахарській практиці від низки хвороб. До того ж, солі продовжують надавати магічної сили і її носять при собі як захист від поганих очей. Лікувальні засоби тваринного походження. У народному лікуванні українців широко застосовувалися продукти домашніх і диких тварин, так звані продукти тваринного походження. Лікар француз де Ляфлі зазначав, що молоко та сироватку жителі Київщини вживали від сухот, лихоманки, при коровохарканні і цинзі.
Несолоне масло застосовувалось для лікування грудних хвороб. У 19 столітті на Чернігівщині рекомендували, якщо слабкий шлунок, пити молоко з ляним насінням, якщо твердий – сироватку. А до наривів радили прикладати наговорену сметану з медом. Свіжу сметану скрізь застосовували при гнійних висипках, золотусі і наривах. Подібні поради дають і в сучасних поліських селах. Загальновідоме вживання гарячого молока з різними добавками при застудах, які варіювалися залежно від місцевості. Найчастіше молоко вживали із маслом і медом, содою, з яйцем та маслом, медом та перцем, яйцем, білком, медом чи маслом. Горяни при легеневих хворобах рекомендували овече молоко. В низці місцевостей України – козяче, на Закарпатті для лікування коклюшу особливо ефективним вважали кобиляче молоко. На Бойківщині у теплому пряженому молоці мочили рани при порізах та укусах. Молочні продукти вважали ефективними для посилення чоловічої статевої сили. Зокрема, рекомендували пити козяче молоко, спарене в печі в гладишці, вірячи, що від того добре той набряка. Щоб чоловіки в ліжку мух не ловили, рекомендували й такий рецепт. Щоб гнало по робочі мислі по всім тілу, ти довжен на ніч випивати, з обід нічого не ївши, літр молока, в яким парився дебелий корінь петрушки. Краще б в козячому. Компреси з кислого молока радили прикладати до наривів і промивати ними рани. Сироватку з оцом на полісі радять прикладати до укусу бджоли. Ефективною вважалася сироватка і от вздуття. Радили також робити мазь із вершкового масла, смоли живиці, меду і, переваривши на вогні, прикладати до ран і наривів. Традиційно в лікуванні широко застосовували жири – свинячий, собачий, борсучий, ведмежий, гусячий, їжачий, а інколи кротячий, зміїний та черепашечий. Для лікування туберкульозу на полісі самим лучшим жиром вважається борсучий. Його розтоплюють і рекомендують пити з чаєм чи молоком. Сало, жир слугували одним із головних компонентів при складанні мази. Наприклад, на Івано-Франківщині, лікуючи від черяків та струн, трупів готували таку мазь. Негартоване сало, смола смереки, віск, самогон брали у рівних пропорціях, розтирали та варили. Отриманою мазю радили натирати уражені місця. Їжачий жир використовують для загоювання ран та наривів. На Волині жиром їжаків лікували астму. Великою популярністю користувалося внутрішнє несолоне сало свині, так звана сітка. Його використовують як засіб від наривів, ран і пухлин. Рани, лишаї радили змащувати жиром із холодцю. При застуді найвживальніший засіб – це розтирання спини хворого жиром. Для більш повного ефекту розтоплення сіткою натирали ще й ноги хворого. Інколи жир замінювали олією. Несолоне сало радили прикладати й до різних вивихів, синців, ударів, ран, а також для лікування зубного болю. Для лікування застуди, крім свинячого, використовувався гусячий жир. Його розігрівали, намащували на ляну шматинку і обкладали горло. Щоб посилити вигрівання, рекомендувалося ще й обкласти горло овечою вовною. Гусячий жир вважався найкращим засобом при опіках шкіри. Для лікування болей у спині, а також застуди, використовується топлений нутряний козячий жир. Ним намащують аркуш паперу і прикладають до спини, обмотуючи теплим шматком тканини, або розтирають груди хворого. Найефективнішим для лікування туберкульозу на полісі вважався собачий жир. Для цього спеціально відгодовували цуценят, жир яких додавали у молоко або чай. З лікувальною метою використовували яйця. Вареним неочищеним яйцем вигрівали нариви і фурункули. Сирий білок вважався ефективним при опіках. Радили його як добрий лік і при опухах, зокрема після ударів чи забоїв. Так на Чернігівщині рекомендували вмочити ляну хустку в білок із трьох яєць, прикласти до опіку, зверху целофан і обмотати хусткою, аби вигрівало. Сирим білком змащували опіки, раніше зупиняли пронос при холері. Ми розповіли про найпоширеніші рецепти народної медицини лікування різноманітних хвороб. А через збереглися у вашій родині рецепти лікування хвороб та збереження краси? Напишіть в коментарях, будь ласка, це надзвичайно цікаво. Більше про народну медицину ви можете прочитати в монографії вітчизняної етнографині Ігнатенко Ірини «Народна медицина та магія українців». Шануймося, слава Україні, слава ЗСУ, будьте здорові і сильні, переможемо! Дякую за увагу!